Щорічна наша виставка у бібліотеці. Назва «Віра, надія, любов». Віримо, що буде найкраще. Надіємося, що все це мине із любов'ю до рідного краю. Ці майстри дарують любов не тільки рідному краю, а й своїм роботам. Это творчество, мы в объединении в этом, участвуем во всех выставках. Это не монотонная работа, это очень творческая работа. Серед творчих людей – пані Ніна. Жінка виготовляє іграшки із вати. На перший погляд цього й не скажеш, адже роботи такі яскраві, неначе з магазину. Однак, ділиться майстриня, така техніка – адаптація відомих всім іграшок. Сначала это были обычные ватные игрушки, если помните, те, которые были у наших бабушек, у ваших бабушек, их очень мало осталось. Вот, освоив технологию тех не очень сложных игрушек, я начала осваивать более сложные технологии. Майстриня каже, перш ніж приступила до такої забутої техніки, спробувала чи не усе. Декупаж, живопис, розпис, але припало до душі все ж ватні іграшки. Каждая игрушечка, у нее свои ручки, свои ножки, свое лицо. Все это надо расписывать и все это делать вручную. Я работаю только, когда есть вдохновение. Если вдохновения нет, к сожалению, эти работы у меня не получаются. А ось ще одна талановита майстриня Тетяна. Її роботи – маленьке диво. Адже створити тварин розміром із палець, із бісеру – справа не для кожного. Маленький-маленький зоопарк. Там і пташки. И животные, вот, все-все-все, и бабочки, в общем, все-все-все. Можно подивитися різний напрямок, вибрати своє, кому що більш до подоби. Є бісероплетіння, є роботи з вати, маленькі іграшки, є вишивка, є петриківський розпис, дуже багато. Виставка в обласній бібліотеці триватиме до 24 квітня. Завітати можуть усі охочі. Молослава Бондаренко, Олександр Булгаков, ТВ5.